Хто файних панянок та кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світить і гріє, хто як щось іздибали, наливай, львівські батяри, тося наша родина. Яблуко від яблунів пало недалеко, татуні з мамунями, тільки ліжок розвалили би на божий світ. Нас принісли лекато, ми хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так, як ми, не вміє фездуляти, поки сурби не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, ходити хулігани, стої голоти людей не буде, а мися подивим, як потреба стане, хто полізе в льоха, хто під кулі піде. Львівські батяри, тося наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями, стільки ліжок розвалили би на божий світ. Нас принісли лекабо, ми хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так, як ми, не вміє фездуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігде не розбирали, жити чи поляк, аби був не фраєр. Нас завжди єднала свята батярська воля. Свята батярська воля. Свята батярська воля. Свята батярська воля. Хто її порушить, тоді що зробиш, фая? Львівські батяри, тося наша родина. Яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями, стільки ліжок розвалили би на божий світ. Нас принісли лекато, ми хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так, як ми, не вміє фездуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Цією піснею хочеться привітати всіх захисників та захисниць України, а зокрема